соціалізуватися через смартфон. У Хмельницькому кожен може стати благодійником. Цього тижня стартувала акція «Подаруй смартфон дитині без батьків». Ідея виникла через значну потребу в інформації, яку ми здобуваємо через телефон. А у місті чимало дітей-сиріт, які позбавлені простого спілкування. Вони потрапляють в таке зовсім незнайоме для них середовище, де вже в поліклініку без смартфону не підеш, без інтернету, без записів в очередь по інтернет, де банківські послуги, якісь кошти не можна отримати без цього, де ці всі довідки на iGov.ua і послуги, там витяги, документи також пов'язані вже з використанням смарт-гаджетів та інтернету. Звісно, держава нараховує кошти таким дітям, та до повноліття вони не мають змоги ними користуватися. Тому такий бажаний телефон вони купують вже у доволі дорослому віці. Принести свій старий, але робочий смартфон, і спонсори його там укомплектують всім необхідним, тобто там тарифний пакет, зарядні пристрої, якщо немає зарядного пристрою, там перевірять його роботу, готовність до роботи. Організацією акції займається фонд допомоги потребуючим. У місті вони розмістили кілька пунктів прийому телефонів. Їх можна знайти за адресами вулиць: Проскурівська, 17, Свободи, 48, Соборна, 8 та Старокостянтинівське шосе 2/1Б. Для випускників, тих, які вже поступили сюди і хочуть якось своє життя налагодити, їх є близько 80 з лишнім дітей, підлітків. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.